Понял. Выпустил уже добрый десяток. Мин. Може рота була, може взвод був. Ой, красавчик! 20 кілометрів ми сьогодні полетіли на ворожу країну. По інтенсивності роботи. Наскільки інтенсивно доводиться працювати? Як прийде? Ну, як прийде. Як є наступлення, то працюємо без перекуру, як той казав. Буває вечором, є прильоти до нас. Було чи гаряче? Такі гарячі, да, вечором. А днем таке, вон, затишє поки. От зараз затишок, зараз через 2 секунди може пострілять. Я понял. Да. Зараз тишина, тишина, ні з того, ні всього почне. Вони би дрони не заміти. А як часто російська армія пробує штурмувати? Ну, дуже часто. Ну, дуже часто це як, ну, для когось там 5 разів на день це не часто. Як там під Бахмутом. То я коли, може Дубчани штурмувати один день, а тих 2 дні може нагрузка бути, що ми без перекуру просто стріляємо, наводимося. Готовні до роботи, готовні до роботи. Льова, ходи сюди, хорош пука, хорош. Зараз чекаємо на тачку, зараз не стріляли. Не бігайте по лісу. Зараз Збройні Сили України ведуть вогонь по скупченню піхоти російської армії, яка пробує чергове пройти до позиції ЗСУ на Харківському напрямку. І от це чергова робота мінометного розрахунку. Власне, інтенсивність бою ви можете бачити на кадрі. Роботи готові. Одна міна, вогонь. Вуха! Вуха! Дай почити. Одна міна, вогонь. Одна міна, вогонь. Вуха! Дальше. Це працюють мінометники 42-ї окремої механізованої бригади. Вони зараз на напрямку Вовчанське-Липців. Тобто тут уже поруч кордон, звідки російська армія пробує вести вогонь. Власне, випустили вже добрий десяток мін. А там наразі рухається піхота. Поправки, дрони, все це працює. І от, кажуть, лінія вже більше стабілізувалася. Прийняв приціл 500. Постріл! Готовий! Точки відкручуйте! Да! Не! Тут постріл! Один вогонь! Простріл! Працювали по піхоті, але ми просто не знаємо, скільки ми там вразили цілей, скільки їх там було. Може рота була, може взвод був. Ну, це, або якесь ДРГ заходило. Вже за цей період часу ми, вже, можна сказати, рік вже на бойових. Навіть трохи більше. Вже за цей період часу ми вже навчилися відпрацьовувати так, щоб, ну, за снарядів мінімум. Втрати їхні максимум. Ви вірили в те, що вам доведеться йти воювати? Коли-небудь задумувалися взагалі про це? Я насчет цього не задумувався, але просто я така впевненість була. Ну, не хотілося зброю брати до рук. Але полізли, ну полізли, то що ж, прийшлося знов брати зброю до рук, відновлювати ті трошки призабуті навики,
Але вони швидко відновлюються. Це, як говориться, як на велосипеді навчився їздити, то вже ніколи не забудеться. Я до війни займався будівництвом. Будівельно? Так. Криші, такі дахи. Мурував. Та таке всіма роботами. Плитка. Ну, коротше, все. Забори. Ну, що попадалося, тим займався. Вірили, що попадати на війну? Ну, я перше думав, що ні. Потім прийшла повістка і все. Ну, до того, от, взагалі, навіть до 22-го року. Ні, я думав, що не буде. А з того не все вийшло, зразу за один день біда чорна. Вуха! Включены? Запускаем, Олеж. Пробуй арм. Є арм. Тепер відходь. Літай. А ну розвертайся направо зараз, не спіши, потрохи. Ось тут давай. Розвертайся, подивимося. Правіше, правіше, правіше. Ще правіше. За цією розваленою хатою, там далі є підвал. Правіше, правіше лети, правіше. Цю ти спалив, то правіше. Правіше ще. Що у вас помало? Ми на підльоті почекаємо. Он бачиш, за стіною стоїть підвал. Оцей. З того боку попробуй, з того кута. Туди забігли вони. Ось розвертайся, та. Блін, стіна мішає. Попробуй правіше трошки, з кута. Правіше. Так, так, пробуй так. Йо-йо-йо, хорошо. Зайшов, зайшов. Тут вікні вроді навіть є. Сильно там немає куй, бо там... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ти красавчик, зайшов. Зайшов нормально. Вікно. Сади. Перекидаємо ми підтвердження наше на нашому командуванню, щоб було підтвердження по відеолучанню. Ну що звалилось, буде детонація. Ну що звалилось? Ну і тут позвозили бекап все повністю, ящики. Ми розірвали. Значить, добре залетіли, попали куди треба. Мені вдають ціль. Я мушу визначити ціль, підготовити пілота і довести його до цілі. Щоб було ефективне враження ворога, техніки або любих бліндажів. Це дуже багато залежить від того, як ти зорієнтуєшся на місцевості. Перше, це був будинок, розбитий будинок, який вже орки туди зайшли, зробили своє погане діло. Зробили те, що вони туди занесли дуже багато боєприпасів для подальшого наступу на нас. Ну, наша
піхота і розвідка це виявило, дали нам ціль. Ми вилетіли, залетіли прямо туди, куди треба, і вразили. Будинок був повністю знищений, і так само було знищено повністю боєприпаси. Це, я думаю, зупинить їх на пару днів 100%. Та часто вилітаємо. Зараз противник проводить штурмові дії, і ми відпрацьовуємо по ньому. Ну, це дуже ефективна зброя, тому що міномети з такою точністю не попаде, так само, як і артилерія. А ми можемо і залетіти у вікно, залетіти у будинок, і в підвал залетіти. Людське життя набагато дорожче, чим ці дрони. Але ефективність то дуже велика. Ну, ви бачите ціль, ви можете залетіти, ви можете скористуватися якимись висотами, щоб побачити швидше ворога, чим він вас. Ну і так само ж враження. Враження того, враження цілей, ефективність зальоту, ну, влучання. Це дуже велика. Сьогодні бачили, ви залітали на територію Росії, власне, де і збирається найбільша кількість військ, техніки. Часто доводиться все-таки залітати туди, шукати цілі, щоб попередити наступальну операцію? Так, ми літаємо, виявляємо цілі, якщо вони є. Так, продивляємося, як розвідка. Немає якось такого відчуття, що ви атакуєте вже іншу країну? Та ні, немає. Робота, просто полетів, політав та й все. А не бачили, коли літали, як, можливо, там люди цивільні, як вони реагують на дрони? Чи не боються? Ні, ну я високо літав. Ми цивільний народ не чіпаємо. 20 кілометрів ми сьогодні полетіли на ворожу країну, коротше.